Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хочу вам повідомити приємну новину. Минулого тижня мені пощастило бути на півдні нашої рідної країни. Одеська, Херсонська, Миколаївська області. Чудовий край, чудові люди, сонячна земля. Але проблема полягає в тому, що на півдні України, як і в усій Україні, в людей немає роботи. Миколаїв і Херсон колись мали славну славу міста корабелів. Це були найпотужніші кораблебудівельні підприємства, які будували кораблі не лише для Радянського Союзу, а для всього світу. Десятки тисяч людей працювали на підприємствах суднобудівної галузі. Сьогодні залишилися одиниці. Я у Миколаєві мав щастя зустрітися із колективом суднобудівного заводу «Нібулон», який на рівному місці відновили із колишніх закинутих цехів. Інвестор вклав 80 мільйонів доларів, створені сотні робочих місць. І 9 тисяч жителів Миколаєва стоять у черзі для того, щоб отримати роботу на цьому заводі. І я хочу навести приклад цього підприємства для наслідування всім в країні. Складати інвестиції, створювати робочі місця. Але інвестор це робить всупереч державній політиці, всупереч навіть тим намірам, які є сьогодні в парламенті, щоб прийняти такі закони, щоб завести сюди в Україну кораблі під офшорними прапорами, замість того, щоб відновити власну суднобудівну галузь і судоходство по Дніпру. Господь нам дав 8 тисяч кілометрів водних шляхів. У нас мільйони тонн вантажів перевозять дорогами, в які ми потім мільярди вкладаємо в будівництво. Відновлення суднобудування, відновлення судоходства по Дніпру забере значну частину вантажів з дороги на воду. І ми таким чином створимо тисячі й тисячі робочих місць і відновимо славу Херсона і Миколаєва як міста корабелів. Радикальна партія над цим потужно працює. Колеги, переходимо до прийняття рішення.